Прогноз погоди на неділю 10 вересня. Схід сонця 6 година 22 хвилини, захід 19 година 15 хвилин. Місяць у Тельці, 21 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 5,8. В Миколаєві був зафіксований у 1968 році, а найвищий – плюс 33,4 – у 1952 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 10 вересня 2017 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням. Без опадів. Вітер південний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 760 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 43%. В Миколаєві нічна температура плюс 18 градусів, а в день плюс 28 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 15, плюс 19 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 22, плюс 28 градусів.